У цьому центрі надання адмінпослуг у Вінниці триває набір до гвардії наступу. Біля консультантів черга. Чоловікам пояснюють деталі реєстрації та вимоги до кандидатів. Роман хоче потрапити до бригади «Червона калина», щоб служити поруч із братом, який уже воює. У мене брат старший служить. У мене брат старший, він, виходить, пішов зразу на срочну службу, потім він перевівся на контракт. Він пробув на контракті, був і в АТО, і це все. Зараз він, виходить, там на війні і хочеться підтримувати. Заяву добровольця приймають представники Національної гвардії. Ми агітуємо мотивованих українців вступати до лав захисників, зокрема до штурмових бригад Національної гвардії України «Червона калина», щоб вони спільно з бійцями, які вже мають бойовий досвід, стали зі зброєю в руках на захист наших кордонів, на захист нашої батьківщини. Приєднатися до захисників, які визволятимуть українську землю від ворога, вирішив і 29-річний Владислав. Він планує вступати до лав прикордонників. Прикордонники – це перші люди, які зустрічають ворога. Це самі сталеві люди, дивитися на це все не можу. Рветься серце воювати. Прикордонний підрозділ «Сталевий кордон» – одна із 8 штурмових бригад гвардії наступу. Наш створений 15-й мобільний прикордонний загін, де працювати по всім областям, де зараз ведуться бойові дії. Штурмові дії, після цього йдуть стабілізаційні дії, контрольні операції і боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника. Перетворити лють на зброю планує і Андрій. Він реєструється, щоб приєднатися до бригади Нацполіції «Лють». У мене мій брат служить зараз полку «Цунамі». Я давно вже хотів туди попасти, якби до них. Побачив, що є набір, прийшов уточнити інформацію. Пояснили, що буде і забезпечення на високому рівні, і буде навчання рівно до тої пори, доки ми не будемо готові. «Лють» – це воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням. Кандидати, які вступають в «Лють», вони найголовніше, вони вступають до лав Національної поліції. Вони мають всі пільги поліцейських, вони мають кар'єрний зріст поліцейських. Штурмові бригади поповнюються добровольцями щодня. На Вінниччині заяви кандидатів приймають у 9 ЦНАПах. Також є можливість заповнити анкету онлайн. Найбільша мотивація кожного кандидата, кажуть в обласній адміністрації, це перемога України. Із найпоширеніших запитань – це навчання, озброєння. Хочу сказати, що заробітна плата не стоїть в перших питаннях людей, тому що всі хочуть боронити нашу країну від ворога. Озброєння цікавить, тому що було анонсовано, що буде нове потужне озброєння, яке буде надано нашим міжнародними партнерами. І, в принципі, динаміка гарна. Попереду у кандидатів на службу в штурмових бригадах військово-лікарська комісія, психологічний та фізичний тести. Після цього інтенсивна підготовка та бойове злагодження. І лише потім вони виконуватимуть бойові завдання. Юлія Курчевська, Влад Курчевський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.